Спікера Тарас Козак, економіст, президент інвестиційної групи «Універ», доєднується до нашої розмови. Пане Тарасе, ми раді вітати вас в нашому етері. Вечір добрий. Доброго вечора. Чи чуєте нас? Чую вас добре, так. Пане Тарасе, ми говоримо, звичайно, про бюджет, про те, наскільки він буде бюджетом розвитку, соціально орієнтованим, людиноцентричним, ще навіть дехто його називає. Як бачите ви, виходячи з тих цифр, які є, які погодив Кабмін, перейде ось до комітету профільного ця редакція, які висновки і аналізи можете зробити ви з тих цифр, які є? Я би назвав це бюджетом хаосу. Знаєте, найбільше підходяще слово, яке мені приходить в голову, коли ми бачимо ці метання уряду при підготовці бюджету. Чому хаос? Тому що ми бачили перегляд бюджету 2020 року, який був збільшений дефіцит весною, коли зрозуміли, що у нас якийсь жах насувається. Спочатку хотіли там чи не 300 мільярдів зробити цей ковід-фонд, потім зменшили до 66. На 21 рік такі ж жахання з боку в бік. Так? Спочатку ми робимо маленький бюджет, потім до другого читання депутати його роздувають, потім приходить злий дядько МВФ, грозить пальчиком, і зразу ж цифри тихенько біжуть назад, дефіцит бюджету зменшується. Тобто все, що наш уряд там прогнозував, планував, дядя чи тьотя з МВФ сказали, що хлопці, ви ще не доросли до бюджету, давайте слухайте сюди, робіть так, як ми скажемо. Ось і після цієї розмови фактично той бюджет, який зараз є, можна сказати, що він більш-менш адекватний і відповідає нашим можливостям на наступний рік. Якщо говорити про якісь конкретні статті видатків, чи він є соціальним, чи він є розвитку, чи бюджет ще чогось, абсолютно недоречно якісь ці слова вживати, тому що що дозволили, то і запхали в бюджет. Коли сказав, депутати запропонували роздути статті, наприклад, за рахунок збільшення внеску Національного банку, Кирило Шевченко поїхав в Вашингтон, пожалівся там, і МВФ сказала, не чіпайте Національний банк, верніть прибуток Національного банку на той же рівень, де лежало. Нічого не роздувайте. Ось, тому це бюджет, який наші вчителі, треба визнати, що вони нас вчать і позбавляють популізму, фактично сказали, що ось такий він повинен бути, те, що ви собі можете дозволити. Те, що підвищення мінімалки відкладене, плюс-мінус, як ви це бачите, і якщо коротко, буде нам транш до кінця року чи ні, бо пан Мілованов казав не бачити як власних вух, але наскільки ми від нього залежні, прошу, коротко і додамо інформацію. Треба сказати, що мінімальна зарплата зростає. Вона зростає до 6 тисяч з 1 січня. І це погодив МВФ, напевно, зі скрипом. Просто а 6,5 відкладено на півроку? Аж з кінця року зростає. Так. Це погано, тому що це такий крок підвищення податків в рік, коли весь світ зменшує податки, навантаження на бізнес. Чи буде кредит МВФ? Я думаю, що все-таки МВФ жалиться і десь орієнтовно кінець січня, початок лютого дасть нам фінансування. Це буде якийсь невеликий транш, тому що ми взагалі без цих коштів нам буде дуже сутужно. Ми не виконуємо бюджет 2020 року, про це ще дуже мало говориться. Але насправді в нас буде секвестр повноцінний. Ми не виконуємо до 100 мільярдів гривень бюджет 2020 року. В кінці року, можливо, це буде не сильно помітно. Ми можемо додрукувати гроші, ні? Не можемо? Ще раз? Можемо додрукувати гроші, ні? Поки що Кирило Шевченко і керівництво Національного банку тримається дуже міцно. Вони отримали підтримку в Вашингтоні від МВФ, і всі поки що заяви, що друкуватися кошти не будуть. Це дуже позитивний сигнал, тому що це значить, що у нас не піде макрофінансова стабільність по слизькій доріжці. Тобто не рженемо інфляцію, не долар не буде 35, там, чи скільки вже очікувалося, якщо би це почав робити Національний банк. І це дає нам фундамент, твердий фундамент для спокійного проходження наступного року, якщо ми знову ж таки будемо виконувати ті зобов'язання, які ми взяли
перед МВФ. Пане Тарасе, залишайтеся з нами. Я хочу додати інформацію. Ми вже так коротко почали зачіпати тему бізнесу. Ось, власне, до цієї теми. Володимир Зеленський подав до парламенту законопроект з підтримки підприємців на час карантину. Власне, ним він пропонує списати податковий борг сумою до 3060 гривень та відтермінувати до грудня 2021 року погашення податкового боргу до 6800. Пропонують списати пені та штрафні санкції в разі самостійної сплати податкового боргу. До того ж, матеріальної допомоги не оподатковуватимуть податками на доходи фізосіб і на прибуток. Законопроектом також хочуть звільнити підприємців першої групи від сплати єдиного податку за грудень 20-го та січень-травень 21-го року. Ну і окрім того, президент уніс до Ради законопроекта про соціальну підтримку на час карантину. Тут обіцяють одноразові виплати особам, що через карантин можуть втратити частину своїх доходів, так само виплати бізнесові для збереження робочих місць і компенсації ЄСВ. Протягом карантину та півроку після нього забезпечити держпідтримку бізнесу царини громадського харчування. Ну, а ще закон передбачає скасування стягнення орендної плати в період епідемії. Окрім іншого, забороняє тимчасово зупиняти чи відбирати ліцензії на торгівлю алкоголем за невчасні сплати державі під час карантину. Пане Геннадію, от ви сказали, що ви теж маєте ФОП. Скажіть, будь ласка, те, що пропонує президент, це вирішує ваші особисті проблеми підприємців? У мене немає там заборгованості і тих ФОПів, які... Ну, от 8 тисяч, скористаєтесь? Ні, я не буду користати. Я... Ми ж не припиняємо діяльність. Тому, що ви кажете? Ну, ми ж не припиняємо діяльність. Так, ну, тобто, дивіться, не... пам'ятаєте, коли в час карантину було 3 місяці можливості не сплати ЄСВ, єдиного соціального внеску? Ну, тобто, після консультації з звичайними податківцями я прийшов до висновку, що потрібно окремим платежем заплатити за ці 3 місяці єдиний соціальний внесок для того, щоб, по-перше, як мінімум зберігався трудовий стаж. Тому що так чи інакше, це потім виб'є, я не знаю, що буде в майбутньому, але це виб'є той мінімальний стаж, який можна там отримувати. Друга сторона, звичайно, для деякої частини бізнесу це може бути плюсом, але те, що говорять ФОПи сьогодні, і знову ж таки, я хотів би звернутися до влади. От є представник парламенту Верховної Ради, депутат провладної партії. Зустріньтеся з ними, запросіть їх, запитайте, що їх саме турбує. Це основна проблема. У нас немає спілкування з ними, розумієте? Немає контакту. Через те ми маємо мітинги і тому подібне. От, ми маємо ці проблеми, сутички. Я вважаю, якщо парламент, я сам був парламентарем і знаю, що це таке. Якщо ти спілкуєшся з представниками, з бізнесом, тоді ти розумієш, як вирішити цю проблему. Проблема, на самом ділі, не лише з ФОПами, проблема загалом з бізнесом. Я знаю такий бізнес, от ви якраз з профільного комітету, який стосується далі. З великим бізнесом, очевидно, не дуже проблема. Ну, я говорю про тих же самих підприємців, про сільськогосподарників, які, вибачте мені, звичайну... ну, гноярку, так можна сказати, народним словом, не можуть вести в експлуатацію 2 роки, тому що з них треба вимагають через підставних осіб там по $3, по 4, десь там в Львівській області, десь незрозуміло де, розумієте, там взятку. Це є проблема, вона є. Я думав, що ми це погасили в свій період. Ми перейшли там в сфері ДАБІ, я сам був ініціатором багатьох реформ, відійшов від багатьох корупційних схем, зараз вони відновлюються. І саме, що найстрашніше, вони не можуть на це повпливати. Я не розумію, чому звертаємось до одного депутата, до другого, до профільного комітету, вони не можуть. Пане Анатолію, давайте спитаємо, пане Анатолію, чому немає комунікації? Чому так? Поясніть. Дуже цікаво стверджувати те, що не відбувається, до прикладу, в даному випадку. Я просто поясню. Були неодноразово зустрічі. Мітинги ж ці всі завершуються, до людей виходять, людьми спілкуються. Я особисто проходжу через цих людей, я з ними спілкуюся. Мені задають запитання, там підтримайте той законопроект. Я кажу, що ви в ньому хочете? Проходите чи ви до них виходите? Спілкуюсь, бо ви не могли потрапити в Раду, не пройшовши через мітингарів. Ну, розумієте, трішки просто, щоб далі ми не переходили. Дивіться, дивіться, є різне спілкування. Давайте я договорю. Да, давайте я договорю. Ви ж мене перебували, я один раз в коментарях, я зараз вас не перебував, в коментарях люди дуже просто, підмініть РРО. Ну, тобто, і аптекам. Відтермінуйте там. Ні, відмініть. І аптекам, і всім. Ну, тобто, розумієте, там спілкування йде, просто є питання, коли якби є виключно, ну, я би так це назвав, заангажовані розмова, а є коли адекватна розмова. Заангажована чому... з якого боку розмова? Про що вам? Ну, коли я кажу, що немає в цьому законопроекті, скажімо так, немає в цьому законопроекті для першої групи введення реєстру розрахункових операцій, люди кажуть, є. Ну, як їм показую? Показую папірець, все одно є, розумієте? Ну, тобто, ну, багато поспілкувався. Натомість, я зараз говорю трішечки про інше. На спілкуванні лідерів, Ні, почекайте, я поточню. Чи правильно я розумію, що ви
хочете сказати, що ці акції дещо заполітизовані і десь торчать якісь політичні вуха? Частина із них так. Частина людей, хто тоді? Можете назвати, які політичні сили? Я не правоохоронний орган. Я не правоохоронний орган. Ні, це не обов'язково бути правоохоронцями, це політика. Я не правоохоронний орган, аби ловити людей за руку, яким там роздають чи не роздають. Я знаю, що там є частина підприємців, тому що я з ними спілкуюся і, до прикладу, через месенджер задають запитання, а що буде, а як буде? Коли я показував, які законопроекти зареєстровані і що відтермінування є РРО, і для другої, третьої групи не вводиться, та другої, четвертої групи не вводиться. Тому ви не хочете називати речі своїми іменами? Що це за козло опозиції політичних партій, які виводять людей на вулиці для того, аби якимось чином проти влади. Це дуже голосні звинувачення або дуже голосні заяви, які дуже любили робити до цього. Я з таким, наприклад, не займаюся. Вибачте, це не мій стиль спілкування. Почула, але ж ви сказали, що бачите там політичні вуха, я тому і питаю. Ні, я дозволю, можна уточню просто. Вам же ж уточню, без поганого підтексту. Мова не завжди йде лише про політичні партії, коли ми говоримо про заказні акції. Є абсолютно чіткі, допустимо, бізнес-кола в тих чи інших мережевих супермаркетах, які займаються як роздрібним продажем чи продуктів харчування, чи побутової техніки, які точно не мають відношення до політичних партій, але вони, як мінімум, з точки зору економічної доцільності... Конкурентна гра. Ні, вони з економічної доцільності зацікавлені в тому, щоб реєстраторів розрахункових операцій все-таки не було. Я не кажу, що це вони. Є окремі розслідувачі, які про це говорять більш публічно, більш відкрито. Можете Плінського подивитись, у нього є декілька ютуб-роликів про те, як, допустимо, окремі мережі з продажу побутової техніки та електротехніки можуть дозволити собі мінімізувати витрати на сплату податків за рахунок використання фізичних осіб-підприємців з відповідним без... Ну, скажімо так, без врахування лімітів та реєстраторів. Тому це не завжди і не обов'язково політичні партії. Тому пан народний депутат від «Слуг народу» не може собі цього дозволити сказати, тому що, можливо, це аж ніяк не політики. Можливо. Почула. Але, можливо, і не так. Тому, ну, це я вам просто версію підказую для того, щоб вам комфортніше було. Так, прошу. Я, ви знаєте, дивіться, проблема ж була відносно РРО, та ж саме і в минулому скликанні. Це не лише там на сьогодні там влада стикнулася. Ми вже з цим проходили і з цим стикалися. Просто зараз, мені здається, потрібно... У нас одна із війн сьогодні, пандемія, це так, і в цей момент просто саме це основна причина, чому якраз підприємці досить так суттєво і проти. Це одна із причин. От. І тому потрібно чому сідати? Потрібно дати їм варіант вибору. Я б, наприклад, зробив би так, от як ФОП, я вам кажу, зробіть так. Надій, ви хочете торгувати на 5 мільйонів? Хочете. Ну, ви будьте добрі. Зробіть, будь ласка, касовий апарат і ведіть повністю реєстр. Ну, є перша група. Хочете, от він президент запропонував взагалі би. Ну, там тільки півмільйона, тільки все. Мільйон. Ну, зараз, умовно кажучи, сьогодні там 300 тисяч. Да. Там до мільйона, умовно кажучи. Розумієте? Має, от я про що говорю, такий має бути діалог. Тоді вони будуть між собою ФОПи. І тоді це має конструктивний, бути спільний напрацьований законопроект. Я кажу, як варіант, який має бути. Це те, що ідеалізуєте, воно так не працює, очевидно, на практиці. Ні, дивіться, це тоді працює в парламенті, це працює далі в країні. Тому що сьогодні, я, наприклад, ще раз повторюся, я готовий заплатити на рік ЄСВ, а хтось не може за останні, розумієте, в когось заборгованість. Є різні види діяльності і тому подібне. Комусь цей касовий апарат взагалі не потрібен, бо він працює по безготівковій формі. Розумієте, тому це така проблема. Її потрібно обговорювати. Було. Цього діалу немає. Ну, якщо подивіться, ми ж з мінімальною готові на рік вперед заплатити, правда? Що? ЄСВ з мінімальною. Я готовий заплатити. Так, з мінімальною. Так, всі в основному платять. Я ж кажу. Правильно. Ну, у нас 2 мільйони підприємців. Мінімальною я теж як фізична особа підприємець готовий. Пан Дінаро, давайте поговоримо. Таки не входити зараз в РРО, в касові апарати. Давайте все дозвольте, будь ласка, давайте все-таки поговоримо про те, що пропонує президент. Наскільки оце то, що він пропонує, вирішує проблеми бізнесу? Оті 8 тисяч, наскільки вони реальні? Чи є можливість де їх взагалі взяти? Тому що, до прикладу, пан Ломакович говорить про те, що він уявлення собі не має, де взяти ті гроші. От справа насправді і в тому. Ви дуже влучно сказали про те, що влада насправді не розуміє і не розуміла стратегії того, як виходити з певних кризових ситуацій. І, по суті, багато подій за цей рік про це дуже яскраво свідчать. Як і пандемія, так і от ця, по суті, влада вступає в сутичку, по суті, з підприємцями. Чи потрібно допомагати підприємцям? Так, потрібно. Але наскільки влада в цьому запізнилася? Чи це невідомо було в березні? Чи це невідомо було, коли весняний локдаун вводили, що бізнес – це
перші, хто постраждають. І медики – це перші, хто постраждають, на, по суті, при фронтовій зоні, на фронті з пандемією. Тобто треба було заздалегідь визначити пріоритети, яким треба допомогти, да, а не скорочувати або піднімати ті сфери, які, в принципі, можуть пережити без певних додаткових видатків. І от тут я би сказала, що президент, ну, запізнився з допомогою, і я вважаю це більш таким популістичним ходом, як і локдаун вихідного дня. Чому? Тому що ми розуміємо, що локдаун вихідного дня, ну, не спасає пандемію, не знижує кількість захворюваних на коронавірус, але в той же час просто вбиває бізнес. Тому що люди розуміють, що найбільше торгівлі проходить якраз вихідні дні. Але влада в той же час не дає жодних альтернатив, пропозицій і не підтримує, по суті, от коли Європейська Солідарність подала законопроект щодо підтримки підприємців, то якраз монобільшість і провалила цей законопроект. Тому, мені здається, це більш такий популістичний хід для того, щоб сказати, ну я щось роблю, я ж допомогу, я ж от такі ходи. Але Європейська Солідарність, я так розумію, судячи з ось того, що Порошенко виходив туди до них, підтримує зараз цей рух Сейфо, підприємців так. Загалом. Так? Ну, ми вважаємо, що треба підтримувати ті верстви, прошарки населення. А заяви пані Южаніної просто згадую в минулому скликанні щодо РРО і всього іншого. Тут, ну, якийсь не виникає такий когнітивний дисонанс. Справа в тому, що сьогодні ситуація, я знову ж таки повторюю, що є певні верстви населення, які найбільше вражені. І зараз це бізнес, підприємці, малий та середній і медики. Але влада не орієнтується на ці, а верстви населення намагаються підтримати прокуратуру, ДБР і тому подібне. Тобто дякую. Трохи дати слово пану Козаку. А пане Тарасе, ну дивіться, от президент нібито йде на зустріч. Такі законопроекти, історія про 8 тисяч. А чи є у нас гроші на ось це? Знаєте, кожна політична партія, коли при владі, вона змушена фінансувати доходи бюджету. Вона піднімає доходи через збільшення податків. І коли ця партія переходить в опозицію, їй начхати на доходи бюджету, вона починає ставати популістичною і розповідати, що треба більше допомагати бізнесу, треба більше компенсувати втрати і лікарям, і вчителям, і бізнесменам, і всім іншим. Це така загалом нормальна популістична риторика, яку не можна звертати увагу на такі речі. Що стосується безпосередньо цього законопроекту, я вважаю, що він доцільний. Тому що влада повинна бути відповідальною. Якщо влада забороняє працювати, вона повинна дати механізми компенсаційні для того, щоб люди, які не можуть собі заробляти гроші на життя, щоб вони мали якісь інші компенсації. Зокрема, от дивіться, от пан Олег Устенко, радник президента з економічних фінансових питань, вчора нам в етері сказав, що на це є гроші, принаймні їх можна витягнути з цього фонду, призначеного на ковід. Це досить невеличкі гроші. Кошти, які сплачують ФОПи і ЄСВ, і єдиний податок, це в масштабах нашого бюджету дуже невеличкі кошти. І те, що їм буде дозволено не платити ці кошти, відповідно, ми не побачимо якихось серйозних змін в доходах державного бюджету. Це в масштабах кілька мільярдів гривень, і в масштабах року це взагалі непомітна цифра. Але це цифра дуже помітна для малих підприємців. Зовсім інша ситуація з великими підприємцями, які можуть отримувати підтримку держави в вигляді дешевшого кредитування, в вигляді якихось там відстрочок чи в вигляді якихось певних замовлень від держави. ФОПи, маленькі підприємства, які торгують умовно подружкою, вони ніяким чином не можуть отримати іншу підтримку від держави, як дозвіл не сплачувати податки. Ну а для економіки це взагалі нормальна історія, от таку адресну фактично допомогу роздавати? Це найкраща допомога, коли ФОП, який платив податки і має відповідну заборгованість, йому ці податки пробачають. Той, хто не платив, не буде отримувати ніяких пільг, тому що він і так не платив. І це дуже хороша річ. Інше, значно було б гірше, що ті, хто не платили, якимось чином отримували б підтримку від держави. Це погано. Тобто це би стимулювалося не сплата. Але той, хто платив і має заборгованість, їм пробачають, кажуть, добре, що ви білі, добре, що ви намагалися платити, ми вам пробачаємо.
Але чи буде відсоток тих, хто скористається цією можливістю, ну і десь буду трохи спекулювати на цій темі, і, можливо, не зовсім справедливо отримає і ці 8 тисяч також? Дійсно, завжди є певний відсоток людей, які не цінують, які намагаються шахраювати, які намагаються скористатися такими там пільгами, які до них не мають відношення. Але цей відсоток ще досить невеликий, і з-за такого відсотка не давати можливості чесним підприємцям, яким точно більшість, не давати можливість їм вижити, ну, звісно, це було б некоректно. Так, пане Тарасе, залишайтеся, ще запитання має пані Дінара, чи репліка, відреагувати? Відреагуйте. Дещо сказати про те, що от ви кажете, ви критикуєте, пане Тарасе, про те, що тут ми популізмом займаємось, але ніхто не казав, якщо ви уважно слухали, що цей закон не потрібен або неправильний. Казали про вчасність, казали про доцільність і казали про те, про стратегію взагалі комунікації з підприємцями. Але є багато питань технічних до цього законопроекту також. Якщо вони будуть вирішені, то, звісно, це позитивно. Наприклад, ми розуміємо, що не всі ФОПи будуть отримувати ці 8 тисяч гривень. Там є певний перелік ведів. Чомусь до цих переліку ведів не відносяться медичні послуги. Тобто ФОПи, які займаються, наприклад, медичними послугами. А чи це не було б доцільно під час пандемії? Я думаю, що було б доцільно. Я там передивилася, ну, достатньо так поверхню, але все ж таки там більше кінотеатри, сфери розваг і тому подібне. Мені здається, що також, якщо це і відбувається, треба все ж таки трохи ретельніше дивитися на те, як це буде механічно, технічно впровадження. Я підозрюю, що пан Вігрінський з вами не дуже згоден в цій частині. І ще хотіла зазначити, чи будуть внесені зміни тоді до бюджету 2021 року. Відкіля будуть гроші на це. Тому що від нового фонду, каже пан Устенко, найдемо і все буде нормально. Але, ну, це ще не точно, по-перше, але ми бачили, як ковідний фонд використовувався до цього. Тому мені здається, що довіряти в доцільності використання все ж таки я би не настільки довіряла. І хочу додати, що єдине, коротко, дуже, пані Дінаро. Що уряд обґрунтовує доходи свої на наступний рік тим, що вони будуть підвищувати адміністративні податки та збори. Пан Вірінський вже за серце хватається. Але в той же час ми розуміємо, якщо уряд не дотримується певних цих обіцянок і якось з політичних або корупційних причин не зможуть отримати стільки адміністративних надходжень та зборів, то, мені здається, цей бюджет буде провальним. Так. Хочу відпустити Тараса Козака. Дякую вам, пане Тарасе, що ви були з нами. Тарас Козак, економіст, президент інвестиційної групи «Універ», доєднувався до нашої розмови.